Розлучитися в суді стане в 10 разів дорожче. На засіданні Комітету Верховної Ради з правосуддя було рекомендовано прийняти в першому читанні законопроект, яким пропонується підняти ставки нещодавно введеного судового збору по окремих категоріях справ. Законопроект передбачає, що судовий збір тільки за подачу позовної заяви про розірвання шлюбу буде збільшено в 10 разів, тобто зі 107 гривень 30 копійок до 1073 гривень, повідомляє газета «Сьогодні». Окрім цього, особи, щодо яких винесено обвинувачувальний вирок, будуть платити ще й судовий збір в розмірі тієї ж 1073 гривень. А особи, щодо яких винесено постанову про адміністративне стягнення – близько 32 гривень. Законопроект передбачає підвищення і інших ставок судового збору. Суть цього стягнення проста. Воно сплачується за подачу заяв та скарг до суду, а також за видачу судам різних документів. Іншими словами, перспектива запровадження судового збору спочатку означала, що відстоювання своїх прав у суді стане для громадян набагато дорожчою справою. Адже крім сплати податків, які йдуть в тому числі і на фінансування судів, громадяни змушені будуть платити і неодноразово, ще й за своє безпосереднє зіткнення з роботою судових органів. В уряді новий збір трактували як благодійну мету, тобто істотно поліпшити фінансове та матеріальне забезпечення суддів і тим самим підвищити якість та умови роботи суддів. Тетяна Очеретнюк, ВІП-новини.